А от її чоловік, принц Гаррі, уже спробував себе у шоу-бізнесі. Разом з популярним рокером Джоном Бон Джові Гаррі записав пісню «Unbroken». Композиція стане саундтреком до ігор нескорених, які пройдуть у травні у Газі. Це спортивний захід, у якому беруть участь колишні та діючі військовослужбовці, що мають інвалідність. Уперше ігри нескорених провели у 2014 році. Їхнім ініціатором виступив саме принц Гаррі.